На 12-му Волинський тиждень – черговий проміжний підсумок роботи журналістів нашого каналу. Вони впродовж тижня збирали цікаві теми і у своїх сюжетах розповідали про них вам, нашим глядачам. Сьогодні серед іншого розповім про потужний вибух у Луцьку, про скандали з побиттям у Світязі та з алкоголем на Маневичині, а також про відкриття проспекту Волі в обласному центрі вже наступного тижня. У студії Роман Вербич. Вітаю. У Луцьку у приватному будинку вибухнув газовий балон. Це сталося на вулиці Теремнівській і неабияк налякало місцевих жителів. Люди подумали, що поруч прилетіла ракета, адже звук вибуху був гучним та раптовим. Детальніше дивіться у сюжеті. Думали, що прилетіла ракета, а вибухнув пропановий балон. Інцидент трапився на вулиці Теремнівській, 15 у Луцьку. Це сталося по обіді. Місцеві кажуть, почули гучний звук і добряче налякалися. Катерина в цей час якраз гралася з дитиною. У мене дитина сиділа, дивилася мультик. Я дитину бігом на коридор, але я думаю, якщо це прильот, то я вже з дитиною бігом на вулицю. Пішла за хату і дивлюсь, що там вже просто валяється везде вата. Вибух стався у сусідів. Жінка каже, почула їхній крик. На місці розриву диму не було, але руйнування значні. В одній зі стін будинку величезна дірка. Катерина ділиться, вибух був дуже сильним, адже затрусило навіть її будинок. У нас вдома повідкривалися вікна. І в кладовці повибивало скло, і в ванні світильник просто взяв від цей. Ну, зірвало світильника. Відомо, що у будинку, де вибухнув пропановий балон, проживають четверо людей. Подружжя з дитиною та бабуся. Господар обійця говорити відмовився. Сказав, що перебуває у стресі через інцидент. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав. Цю інформацію нам підтвердили у поліції. Крім правоохоронців, там працювали газовики та вибухотехніки. За невстановлених наразі причин вибухнув пропановий балон. Це зареєстровано в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Внаслідок вибуху ніхто не постраждав. У поліції зазначили, що причини вибуху ще встановлюють. Утім, ймовірно, балон вибухнув через недотримання правил техніки безпеки мешканцями. Марія Вавренюк, Василь Мерещук, 12-й канал. У Луцьку вже два тижні триває ремонт головного проспекту. Частина вулиці перекрита, автобуси і тролейбуси мусять об'їжджати. Лучани ж здебільшого реагують спокійно, мовляв, потерпимо. Втім, як кажуть у міській раді, скоро квітка. Що вже зробили, що ще робитимуть і як виглядатиме проспект Волі після повного ремонту, з'ясовувала наша знімальна група. У Луцьку триває ремонт проспекту Волі. Відрізок дороги від вулиці Шопена до Київського майдану перекрили ще два тижні тому. Зараз тут кипить робота. Проводять підготовку до фарбування стовпів, зачищають болгаркою від старої фарби та іржі. Також облаштовують місця для зупинок громадського транспорту. В департаменті житлово-комунального господарства запевняють, що більша частина робіт уже зроблена. Станом на сьогоднішній момент на проспекті Волі замінені інженерні мережі, тобто каналізаційні, водопостачання та інші, закладені резервні труби під кабеля, під газ, виконані інші роботи підземні, влаштовується бруківка як на велосипедних доріжках, так і на тротуарі, так само влаштовано нижній шар дорожнього покриття. Наступний етап роботи – укладання другого шару асфальту, каже міський голова. Мовляв, якби не погодні умови, закінчили б раніше. Для того, щоб покласти верхній шар асфальту по всій протяжності проспекту Волі, яка ремонтується, зокрема від вулиці Шопена до Київського майдану, нам необхідно 3-4 дні без дощів з хорошою погодою. Сподіваємося, що на цьому тижні нам погода дасть можливість завершити цю роботу. Після цього декілька днів необхідно, щоб асфальт постояв, якісь дрібні допрацювання. І на наступному тижні відкриваємо проспект Волі для проїзду. Звістка про відкриття проспекту Волі, очевидно, тішить лучан. Особливо старшого віку. Адже, зізнаються, інколи таки важко добиратися до найближчої зупинки громадського транспорту. Я проживаю на цій вулиці, я не можу добратися, особливо з важкими сумками. І доводиться дуже багато ходити. Одну зупинку вперед, щоб добратися туди, і одну зупинку назад від цієї школи. Особливо похилого віку, я не знаю, як люди справляються. Да, трошки створює. Бо немає руху, транспорту громадського і приходиться на них спускатися. Втім, більшість опитаних нами людей кажуть, що дискомфорт через ремонт дороги їм не заважав. Мені подобається. Ну, Луцьк маленьке місто, що ж то пройтися.
30 хвилин і можна вже бути на 33-му чи на 40-му. Мені ні. Я люблю ходити пішком. Мені ні, дякую. Ну, якось об'їжджаємо, знаходимо там варіанти, там є там об'їхати. Якось знаходиться. А так, в принципі, може бути. Головне, щоб людям було добре. Там дещо потерпіти можна. Втім, відкриттям проїжджої частини проспекту ремонт не завершиться. Роботи на тротуарах вистачить аж до жовтня, каже головний комунальник міста. І докласти бруківку, посадити озеленення, встановити лавочки, урни, освітлення. Тобто, фактично, на ціле літо, на півосені там є робіт. Так. Детальніше про озеленення та освітлення розповідає міський голова. Каже, що на проспекті посадять понад 170 дерев і майже 4 тисячі кущів. А на проїжджій частині нанесуть довічну пластикову розмітку. Після цього буде розпочата робота з облаштування дорожніх знаків, нанесення розмітки. Разом з цим підрядник по освітленню зараз працює над реставрацією опор освітлення, облаштуванням LED-освітлення на дорожній частині. Незабаром буде розпочинатися встановлення світильників на тротуарну частину. Точного часу закінчення всіх робіт чиновники не називають. Кажуть, багато чого залежить від погоди та ситуації в країні. Втім, мер запевняє, що до кінця року проспект Волі буде повністю оновлений. Для проїзду транспорту його обіцяють відкрити вже наступного тижня. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, Василь Морищук, 12 канал. Стара труба, по якій на проспекті Відродження у Луцьку людям подавалося тепло, тільки за останні 3 роки рвалася 7 разів і найчастіше взимку. Результат – у домівках холодні батареї. Комунальникам доводилося щоразу через мерзлий ґрунт докопуватись до зношеного теплопроводу. Нарешті цю проблему вирішують. Комунікації міняють на якісно нові, з якими ні тепловтрат, ні проривів не станеться щонайменше 4 десятиліття. Принаймні, так обіцяють комунальники. Наша знімальна група бачила, як Луцьк готується до зими. Ці труби лежать у землі і несуть людям тепло аж з 1973 року. Тепер, через півстоліття, їх замінюють. Якщо попередня тепломережа втрачала майже чверть тепла, то нові, так звані багатошарові і попередньо ізольовані труби, не більше 4%. Ми нещодавно завершили заміну мережі на вулиці Загородній біля пренатального центру. Зараз ми замінюємо мережу на проспекті Відродження, замінюємо мережу на попередні ізольовані труби, які мають дуже низький рівень тепловтрат. Роботи на проспекті Відродження стартували минулого тижня. Директор підприємства «Луцьктепло» запевняє, далі чекати не було як. Адже старі труби рвалися і створювали величезні проблеми надто часто. Роботи на даній ділянці тепломережі були розпочаті на минулому тижні. Підрядник виконав земляні роботи, дістав труби, які були у вжитку, і відповідно здійснив заходи з зварювання певної ділянки. Зараз будуть проходити випробування ізоляції стиків і відповідно засипання даної ділянки тепломережі. Нові ж труби виготовлені за сучасною технологією. Мають кілька шарів теплоізоляції, завдяки чому практично не пропускають тепло. Довговічні, міцні і стійкі до зовнішнього впливу. Тепломережа стальна, яка експлуатувалася з 73-го року, 50 років. Останній проміжок часу за 3 роки мали 7 поривів. І навіть зараз безпосередньо перед початком виконання робіт був порив, через який частина споживачів була без гарячої води. Якщо дозволять погодні умови, роботи на проспекті Відродження обіцяють завершити вже через 2 місяці. Термін великий, але й відстань немала. Загальна протяжність запланована по заміні в цьому році по проспекту Відродження 1800 метрів. Орієнтовна вартість цих робіт становить 10 мільйонів гривень. Загалом до холодів у Луцьку комунальники обіцяють замінити 3400 теплових мереж. Анна Кравчук, Василь Морищук, 12 канал. У селі Світязь новий скандал, який пов'язують із директоркою Шацького нацпарку Марією Хрестецькою. Місцевий підприємець стверджує, що працівники Національного парку незаконно втрутилися у роботу його магазину, а згодом ще й побили самого власника. Потерпілий певний це все йому за те, що рік тому публічно заявив про свавілля директорки нацпарку, про з'ясовування стосунків у стилі лихих 90-х, а також про те, чому вже втретє переносить суд над Хрестецькою. Дивіться далі. Магазин відкрився, я можу вийти, у мене дитина є мала, я вийду, хліб тобі купила, макаронів купила, олії взяла. Так мешканці села Світязь реагують на перевірку в магазині поруч їх будинків. Після обіду 13 червня сюди приїхала поліція. До нас звернувся громадянин
це не будемо називати його персональні дані, із зверненням, що за даною адресою здійснюється продаж алкогольних товарів без наявної ліцензії. Це працівник Нацпарку? Так. У цьому магазині дійсно торгувати спиртним поки не можна. Не готова ліцензія. Про це навіть кажуть розвішені в приміщенні таблички. Це одна табличка, ось там друга табличка. Це залишки старого товару. Ну, бо я прошлий рік працював, є ліцензія, все нормально. От ну, поставили, чекаємо зараз ліцензію. Десь, мабуть, в п'ятницю буде, та й все. Поліції ж працівники Нацпарку заявили, що попри заборону, продавчиня продала їм алкоголь. Ба більше, мають відеодокази, утім нікому їх не показали. Не знаю, які там відео є, нічого не мені не сказали, не знаю більш нічого. І поліції, і підприємцю, і нам продавчиня певнить, у крамниці працівники Нацпарку були, утім нічого не купували. А про яке відео йдеться, і гадки немає. Зайшли в магазин, там деякі розпитували кубасні товари, там, чіпси там, і так далі. Потім почали за алкоголь. Я там складала трохи на поличках. Вони не намагались купити алкоголь? Вони намагались. Ви їм сказали що? Сказали, що ну, табличка висить, значить не можна. Андрій Суслов пояснює, перевіряти магазини входить у повноваження поліції, податкової, втім, аж ніяк не працівників Нацпарку. Нацпарку інші функції – це охороняти природна охорона, а не перевіряти бізнес. Питання, ну, опять же, за що їм платиться зарплата? Хто віддав наказ сюди йти? Хрестецька, та проти, яка організувала ОПГ. Ці та ще низку питань ми хотіли поставити працівникам Нацпарку, але вони буквально втекли. Дмитро Миколаїв взяв його пояснення, ти розкупив машину. Взяв пояснення, а може почав іншого колегу брати пояснення і далі не знаю, де куди вони поділи, що побігли. То той працівник Нацпарку реально це вибіг з машини і побіг? Так, швидше всього так і було. Просто я ще дописував своє дані, що я опитав цю особу. Він вийшов, напевно, побіг. Ну, я сам не бачив, в якому напрямку. Поки поліція брала пояснення і розбиралася, хто правий, а хто ні, за всім спостерігали три інші працівники Нацпарку. А де дівся ваш колега, який в машині поліцейський сидів? Я не знаю. Ви не разом? Ні, ми не разом. Ми тут були, ми тут на роботі. Ну, а ваш колега в поліцейській машині теж на роботі був? Ну, не знаю, це не інспектор. Ми інспектор з охорони природи. У магазин, певні чоловіки, вони не заходили, алкоголю не купували, поліцію не викликали. А годинами стоять поруч магазину, бо, мовляв, робота в них така. То ви так цілий день на одній точці стоїте? Чого на одній точці? Ні. Ну, ми вже тут просто півтори години. За лодкою. Ага. Лодка була з тієї сторони острова, ну і охорона. То так троє має спостерігати за лодкою, чого так? Троє? Ну, нас двоє. Вас троє стоїть. Ну, троє стоїть. І якщо обличчя двох інспекторів глядачам 12-го незнайомі, то цей чоловік – особа вже відома. Тарас Юрчук – один з фігурантів злочинної схеми, за яку судять директорку Нацпарку Марію Хрестецьку. А ви теж з Нацпарку, правильно? Так. А скажіть, а в повноваження працівників Нацпарку входить перевіряти магазини на продаж алкоголю? На продаж алкоголю? Так. Я не готовий сказати. Ну, ви ж працюєте в Нацпарку. Ну, так. У працівників Нацпарку, пояснив Тарас Юрчук, низка посадових інструкцій і обов'язки у всіх різні. А ви на якій посаді працюєте? Я начальник відділу рекреації. Угу. То ви тут що робите? Я що роблю? Дивлюся на благоустрій. Угу. Щось підладити, де грибочки 5-10. То щось треба підладити тут? Ну, а як же, то ж бачите. Похиляні грибочки. Розмова тривала, але чого чоловіки стоять так довго поблизу магазину, зрозуміліше не ставало. Півтори години в день ви стоїте на одній точці і дивитесь на грибочки, а ваш колега на лодку, так? Ну, то ж бачите. А у вас розписані так точки, що ви в одній точці маєте стояти? Ну, чому в одній точці? Ну, ви стоїте зараз в одній точці. Ну, то що? І можна було повірити, що точка випадково опинилася поруч магазину Суслова. І можна було б закрити очі на те, що грибочки перевіряє цілий начальник відділу. Якби не це відео, зняте до приїзду знімальної групи. Тут цей самий Тарас Юрчук пише заяву на підприємця Андрія Суслова. А що це за заява? Заява що? Так. Що ви продаєте алкоголь? Я продаю алкоголь. Ну, вашому тимчасовій споруді.
Чому ж працівники нацпарку натравили поліцію саме на цього підприємця? Можливо, це і співпадіння, але саме Андрій Суслов – один з тих, хто торік наважився відкрито заявити про свавілля директорки Шацького нацпарку Марії Хрестецької. Саме його заяви стали одним із важливих елементів журналістського розслідування, яке врешті привело Хрестецьку на лаву підсудних. Стикуха 27 років, вона півсвітязя забрала. Цю землю пороздавала, підозрюю кліжі пороздавала, а тепер вона людям мозги компенсує свої. Про ставлення до скандальної чиновниці тут кричать не лише на вулицях, а навіть на дорожніх знаках. У те, що Марія Хрестецька може сісти за грати, місцеві повірили у червні 2022 року. Після серії журналістських розслідувань 12-го каналу проти чиновниці тоді відкрили кримінальну справу. Причина нагадання розвиток передбачена частина 2 статті 90, частина 5 статті 91, частина 2 статті 99. Частина 2 статті 209, частина 4 статті 358, частина 3 статті 28, частина 1 статті 366 Кримінального кодексу. Марію Хрестецьку звинувачують у заволодінні понад мільйоном гривень державних коштів. За даними слідства, посадовиця взяла на роботу 6 людей, які фактично не з'являлися на робочому місці і не виконували своїх обов'язків. Однак заробітну плату отримували. 13 червня мав відбутися черговий суд. Утім, через відсутність судді його перенесли. Але повернімося до магазину Андрія Суслова. Увесь торішній алкоголь поліція вилучила. Тепер на підприємця чекає суд. Я не вбачаю ні права злочину, нічого, тому що це є документи, я надам суду, що це було минулий рік куплене, що це все, ну. Підприємець каже, поки Хрестецьку не посадять за крати, через своїх підлеглих вона далі буде кошмарити бізнес. А найжорсткіше тих, хто пішов проти неї. У цьому Андрій Суслов переконається вже за декілька годин, коли підприємця, з його слів, жорстоко поб'ють, а продавчині магазину пригрозять фізичною розправою. Про ці та інші деталі згодом на 12-му каналі. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12-й канал. І це була лише перша серія скандалу, які пов'язують із Хрестецькою. Далі – обіцяні деталі побиття того ж підприємця. Каже, відгамселила його, знову ж таки, банда Хрестецької. Більше у сюжеті. А що це за заява? Заява що? Так. Що ви продаєте алкоголь? Я продаю алкоголь. Ну, вашій тимчасовій споруді. Про скандал у Світязі ми розповідали раніше. У розпал робочого дня 13 червня працівники Шацького нацпарку придбали в магазині місцевого підприємця Андрія Суслова алкоголь. До нас звернувся громадянин, не будемо називати його персональні дані, із зверненням, що за даною адресою здійснюється продаж алкогольних товарів без наявної ліцензії. Це працівник нацпарку? Так. Продавчиня запевнила, алкоголь нікому не продавала. Вони не намагались купити алкоголь? Вони намагались. Ви їм сказали, що? Сказали, що табличка висить, значить не можна. Та не можна, як виявилося, лише на табличці. Учора в соцмережах з'явилося відео, на якому видно, як ця ж продавчиня таки продає невідомим горілку. Дякую. За поясненням, ми звернулися до власника магазину. Сам в шоці, якщо зовсім чесно, бо я його, мені вона говорила, що не продавала нічого. От, і ми зараз якби виясняємо це все. От чого це і що це сталося, бо я чітко до вам казав, наказував, щоб цього не було. От, і зараз, чесно кажучи, трошки соромно, що от так, що така ситуація. За продаж алкоголю без ліцензії підприємець, як належить, понесе відповідальність. Утім, варто сказати про інше. Чи входить у посадові обов'язки працівників нацпарку робити контрольні закупки алкоголю? Це, нагадаю, ми вже пробували з'ясувати у цілого начальника відділу. А ви теж з нацпарку, правильно? А скажіть, а в повноваження працівників нацпарку входить перевіряти магазини на продаж алкоголю? На продаж алкоголю? Так. Я не готовий сказати. Ну, ви ж працюєте в нацпарку. Ну, так. Зазначу, що на офіційному сайті Шацького національного парку чорним по білому розписані всі завдання та обов'язки його працівників. Охорона природних комплексів парку, порядок використання природних ресурсів, відтворення корінних насаджень шляхом створення лісових культур та природного поновлення,
контроль спеціального використання природних ресурсів на території природно-заповідного фонду. Словом, усе про охорону та збереження природної екосистеми парку. І ні слова про контроль підприємців в магазині і тим більше купівлю алкоголю не йдеться. Тож, хто видав наказ працівникам нацпарку в їхній робочий час купувати горілку і сухарики, лишається здогадуватися. Травми голови та правого стегна і на дообстеження на МРТ, це направлення до невропатолога. Усі ці травми підприємець Андрій Суслов отримав після скандалу біля його магазину. Двоє чоловіків побили підприємця біля його будинку того ж дня. Вони приїхали до мене на базу з образами, з лайками, накинулися на мене. От в цей момент, коли вони мене почали бити, вибігла моя дружина зі знайомим, який був в цей момент на базі. Почала на них кинула захищати мене, бо я в той момент втратив свідомість. Коли отямився, каже, кривдники вже бігли до машини. Далі швидка, поліція і слідчі дії. Особи цих людей встановлені, це жителі Шарчини. Відповідно, за цим фактом, за фактом нанесення легких тілесних ушкоджень, у поліції розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України. І, власне, в рамках досудового розслідування будуть з'ясовані усі обставини інциденту. Наразі досудове розслідування триває. Своїх кривдників потерпілий знає. Це павнець-співмешканець Хрестецької Сергій Маковій та її особистий водій Олег Бондарук. Звинувачувати, що... І я спалив бунгало Хрестецької, торгову точку, в урочищі Тополя. Я кажу, люди добрі, відчепіться від мене, дайте мені спокійно, кажу, вас тут цілий світять, вам би якби міг би то, щоб спалив. І дійсно, про те, що Марію Хрестецьку місцеві, м'яко кажучи, не люблять, пишуть на стовпах і навіть кричать на вулиці. Це куха 27 років, вона півсвітязя забрала. Цю землю пороздавала, підозру в пліжі пороздавала, а тепер вона людям мозги компенсує. Чи дійсно підприємця Андрія Суслова побив співмешканець Хрестецької, ми вирішили спробувати запитати особисто в нього. Та йому ця ідея не сподобалась. Ой, ні, я з вами говорити не буду. Чому? Там не хочу. Зазначу, що Сергій Маковій – один із обвинувачуваних у кримінальній справі проти директорки Шацького нацпарку Марії Хрестецької. Чиновницю звинувачують у заволодінні більш як мільйоном гривень державних коштів. За даними слідства, Хрестецька взяла на роботу 6 людей, які фактично не з'являлися на робочому місці і не виконували своїх обов'язків, однак заробітну плату отримували. Частина 2 статті 209, частина 4 статті 358, частина 3 статті 28, частина 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Підприємець Андрій Суслов – один з тих, хто торік наважився відкрито розповісти правду про свавілля директорки Шацького нацпарку Марії Хрестецької. Саме його заяви стали одним із важливих елементів журналістського розслідування, яке врешті привело Хрестецьку на лаву підсудних. Тож, за що Андрій Суслов міг отримати по голові від працівників нацпарку, він здогадується. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Не світязем єдиним. Скандал трапився і на Маневичині у Троянівському старостинському окрузі. Місцеві жителі обурені тим, що працівники сільради посеред робочого дня святкували день народження старости. Приміщення зачинили, тож потрапити до сільради у людей не було можливості. Така поведінка місцевих владців неабияк обурила людей. Що про це кажуть активісти, депутати і сам староста? Дивіться далі. Чому не відкривали скандал у Маневицькій громаді? Працівників Троянівського старостинського округу застукали на гарячому під час розпивання алкоголю на робочому місці. Сталося це 14 червня, коли троянівський староста Віталій Базюк якраз проставлявся у свій день народження. Таке чергування держслужбовців обурило місцевих жителів. Ось так у нас проходить робочий день у працівників сільської ради.
Супер! Де староста? Авторка цього відео – тутешня активістка і правозахисниця Ольга Германюк. Почалося все з того, що місцеві жителі не могли потрапити у приміщення сільради, аби вирішити свої справи з документами. Коли Ользі таки вдалося потрапити у приміщення, усі розбіглися. Клас! Отак, поки хлопці на передовій, наше начальство ось обтверить. Жах просто. У мене слів немає. Курим в сільській раді! Для чого? Троянівський староста Віталій Базюк у цей час вийшов на вулицю. Посадовець переконує, що перебуває у відпустці до 15 червня включно, тож, відповідно, і не вирішує робочих питань. А що, ви не йдете? Ні. А чому? Це має бути правоохоронні органи, мають це займатися, а не якісь там журналісти та далі якісь там канали. На сьогоднішній день відпустці, не можу вам нічого сказати, то що не можу. У телефонній розмові староста каже, що не вбачає своєї провини у чомусь. Згодом він додав, що взагалі не був у цей час ні у приміщенні сільради, ні біля нього. Я не на місці зараз, взагалі сьогодні і вчора, і три дні вже я немає на місці. Де-то могли бачити мене там, ну ви що? Нас фотографії можна робити, які хоче, компромати на будь-кого. До сільради викликали поліцію, правоохоронці взяли покази у свідків. Подібні випадки у Троянівці не поодинокі, каже депутат Маневицької селищної ради Іван Смітюх. Додає, намагався про це говорити із головою громади. Результату ніякого. Просто голова він не відреагує взагалі ніяк. В приватних розмовах він говорить, зловіть на чомусь гарячому, і ми вас там, і ми типу його типу звільнимо. Оскільки голові громаді йому дуже добра така кандидатура, тому що немає ніяких мороки, немає ніяких звернень. При тому, що в нашому старостоянському окрузі люди збиралися, ми самі дороги робили, це більше 15 кілометрів, люди самі робили дороги, складалося на щебень. І це все ініціювали просто люди і депутати. Староста ноль. Депутат обіцяє вчергове спробувати підняти питання троянівського старости на найближчій сесії селищної ради. Втім, чи були у діях старости та решти працівників порушення, з'ясовуватимуть правоохоронці. Марія Вавренюк, 12-й канал. На тижні, а саме 14 червня, у світі відзначили День донора крові. Саме цього дня, у 1868 році, народився нобелівський лауреат, австрійський лікар-імунолог Карл Ландштейнер. Його заслуга перед людством – відкриття основних груп крові. На сьогодні мільйони людей по цілому світу здають свою кров, аби рятувати життя інших. І отримують за це вдячність та визнання від людей, нагороди і особливий статус від держави. Заслуженими донорами України цього тижня стали ще 5 волинян. Відзнаки їм урочисто вручали в присутності нашої знімальної групи. Сергій Кондисюк здає кров майже 4 десятиліття. Перше став донором ще в армії, коли армійський товариш після поранення потребував термінового переливання. Треба було, хлопця забрали в лікарню, треба було здати кров, то перший раз я здав кров. 40 років, считати, я здаю. 39 років. У день Всесвітнього донора крові Сергій та ще 4 лучан вкотре переступили поріг Волинського обласного центру служби крові. Але цього разу не для того, щоб здати чергову дозу. Сьогодні вони отримують почесне звання – заслужений донор України. Нагорода підписана президентом, тож і вручає представник державної влади. Ну, таке от просте питання. Скільки крові ви дали вже? Багато. Багато це скільки? Я знаю. Пару центнерів, да. Більше 130. Більше 300. Більше 300. Ну, це сумарно. Да, бочка 200-літрова була. Уявляєте, яка кількість і яка робота? Юрій Валерійович, вітаю ще раз. І дякую. Дякую вам. Дякую. Такий молодий, я думаю, що то ще... Ще впереді ще 2 цистерни. Ще не одна цистерна. Так. Саме головне, щоб було здоров'я, і дякую. Дякую. Заслуженими донорами України стали 5 лучан. Усі вони здали більше 100 разових максимально допустимих доз. Усі вони отримали нагрудні знаки та посвідчення з підписом президента України. Чоловіки зізнаються, просто хотіли допомогти. Не знаю, хотілося, напевно, зробити якийсь свій соціальний внесок, добро комусь. Здати кров людині, яка потребує. Ну, так само ж, хотілося, як кров дуже всім потрібна. Чи природа, ну, одним словом, війна, як на тим словом, зараз війна. Так само люди нуждаються в тому всьому крові. І так, мені приємно було це зробити, цей вклад крові. Що на полі? Це така справа для народу, для людей, для дітей, для всього.
І воно і на користь іде і самому той, хто здає ту кров. На питання, скільки разів ходили здавати кров, відповідають, що таку кількість разів злічити неможливо. Ой, не посчитаю. Ну, багато. Ну, крові десь небагато, немало, 3 бетони молочних. Значення донорства в Україні зросло з початком повномасштабної війни. Керівник Центру служби крові каже, що важливий кожен грам. Особливо гостробрак крові відчувається сьогодні, на момент повномасштабного вторгнення РФ. Донор від латинського – це донаре, дарувати. Тому кожен донор робить свій постійний внесок у добру справу. Це порятунок людських життів. Одна доза – це 450 мілілітрів. Виходить, мінімальна кількість крові, яку здав кожен заслужений донор – 45 літрів. Або 4,5 великих відра. Об'єм великий, але для здоров'я не шкідливий. Американська медична асоціація стверджує, що у людей, які здавали кров щопівроку, значно менший ризик серцево-судинних захворювань. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал. Таким побачили ще один тиждень червня журналісти 12-го. Дякую вам за увагу і, звично, сподіваюся, що тиждень прийдешній буде багатим не просто на інформаційні приводи, а головне – на добрі новини. Разом до перемоги і до зустрічі.